Там, де гори полонини, де бистрі ріки, там зустрів красу гуцулку і не знав, де дітись. Повела мене з собою у місцини дивні, і відкрила полонина нам свої обійми, і відкрила полонина нам свої обійми. Полонина полонила мою грішну душу, і тепер на полонину я вертатись мушу. Полонила мою душу дівчина горянка, і нема мені спокою ні вночі, ні зранку, і нема мені спокою ні вночі, ні зранку. Розпускався цвіт кохання там кожної ночі, дарувала полонина щастя нам охоче, а дівчина малювала неземні малюнки, і найсолодші в цілім світі диво поцілунки, і найсолодші в цілім світі диво поцілунки. Полонина полонила мою грішну душу, і тепер на полонину я вертатись мушу. Полонила мою душу дівчина горянка, і нема мені спокою ні вночі, ні зранку, і нема мені спокою ні вночі, ні зранку. Взявся вітер буйний, хмару небо вкрили, довелось мені спускатись і зір на долину, та у серці своїм завжди буду пам'ятати полонину й ту дівчину, що вміла кохати, полонину й ту дівчину, що вчила кохати. Полонина полонила мою грішну душу, і тепер на полонину я вертатись мушу. Полонила мою душу дівчина горянка, і нема мені спокою ні вночі, ні зранку, і нема мені спокою ні вночі, ні зранку. Полонина полонила мою грішну душу, і тепер на полонину я вертатись мушу. Полонила мою душу дівчина горянка, і нема мені спокою ні вночі, ні зранку, і нема мені спокою. Салям алейкум, в ефірі програма Джангло Студіо. Сьогодні ви дивитесь продовження програми з участю українського рок-гурту Гонта. Салям алейкум. Алейкум салям. Чи дозволяє вам ваша концертна діяльність відчувати себе незалежно матеріально? Можливо, ви ще десь працюєте? Наразі іще десь ми працюємо переважно. Ми концертуємо, знаєте, шоу-бізнес в Україні тільки так становлення його відбувається так на професійному рівні, і щоб жити тільки з цього, треба мати трохи більше концертів, більше популярності, відомості, щоб твій гонорар відповідав рівню запитів. Тому наразі ми і працюємо, але переважно всі працюють так само в музиці. Десь ще... Ну, інші гурти. Так, в інших гуртах хлопці деякі працюють. Студійні роботи. Так, на студії.
ще змалку, як гралися в скакалку. Я був у синіх шортах, а ти була в бантах. Оленочка, Оленка, гаптована сукенка, і черевички модні, і стрічечка в косах. Оленка, оленятко, яке макове зернятко, і щічки рум'яненькі, і скалки в очах. У школі в різних класах нам довелося вчитись, та я після уроків завжди тебе чекав. Додому йшли, сміялись, за руки ми тримались, а з вікон школи завуч за нами споглядав. Додому йшли, сміялись, за руки ми тримались, а з вікон школи завуч за нами споглядав. Якось одного разу тебе я не діждався, а потім я дізнався, що йтиму школи сам. Із нашого містечка далеко, недалечко поїхала з батьками за море, океан. Із нашого містечка далеко, недалечко поїхала з батьками за море, океан. Роки пройшли, пробігли, вишені в саду достигли, і якось перед міста тебе я упізнав. Стояла проти мене красива й незбагненна, і у тобі колишню Оленку я пізнав. Оленочка, Оленка, гаптована сукенка, і черевички модні, і стрічечка в косах. Оленка, оленятко, яке макове зернятко, і щічки рум'яненькі, і іскорки в очах. Оленочка, Оленка, гаптована сукенка, і черевички модні, і стрічечка в косах. Оленка, оленятко, яке макове зернятко, і щічки рум'яненькі, і іскорки в очах, і щічки рум'яненькі, і іскорки в очах. А от з чого треба починати молодим виконавцям, наприклад? З ідеї, з бажання, з чіткого уявлення, що ти хочеш. З метроному. Да. А особливо треба починати перш за все і з музичної грамоти, з музичної школи, якщо це було. Це так. Так. От, от, це головне. Талант, бажання І продукт. і продукти. Зараз модно казати продукт, дуже не любимо це Ну, слово, ви але задоволені своїм продуктом? так. А якби ми не були задоволені, як би ми його грали? Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись.
мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй і ти. Мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Що буде далі? Які плани на майбутнє? Тільки вперед. Так, знімати Кліпи, і записувати нові пісні. робити тур. Тур по Голлівуді. Ми вирішили, що буде тур По Всесвіту. по Україні, потім буде Всесвіту. тур по корпоративу Голлівуду, от, а потім все. Да, і сонячна система. Сонячна система. Ми вже з Теслою ведемо переговори, Да. от, десь там нам забронюють місця. в тому- Сцена вже будується на Марсі. на Марсі. От я не знав цього. Настали вихідні, прийшла субота. Нарешті я подумав, відпочину від роботи. А зранку ти прокинулась весела і красива. Давай підем на шопінг, мені сказала мило. А в мене інші плани, я не встиг про них сказати. Ти змусила мене мої всі плани поміняти. Не хочу, але мушу, попросила ти мене. І участь мене тяне, а мене. Шопінг, шопінг, для жінок це найкрутіший допінг, допінг, і сяють усмішки на їх вустах, коли жінки йдуть по бутіках. Шопінг, шопінг, всі чоловіки від того в шоці, і в ділі цим нам їх не осягнуть. Як хочуть, то нехай самі йдуть. Уже 5 годину я по магазинах ходжу. Це не відпочинок, а просто кара Божа. А ти лихим метеликом по бутіках літаєш. Моїх благальних поглядів зовсім не помічаєш. І я придумав, мила, як тобі відплатити. Наступної суботи нам разом відпочити. Зимова риболовля, морозний вітер свища. І хай не тільки скажеш, що це за шопінг гірше. Шопінг, для жінок це найкрутіший допінг, допінг, і сяють усмішки на їх вустах, коли жінки йдуть по бутіках. Шопінг, всі чоловіки від того в шоці, і в тілі цим нам їх не осягнуть. Як хочуть, то нехай самі йдуть. Що таке шопінг? Шопінг, що таке шопінг? Шопінг, що таке шопінг?
шопінг, що таке, що таке, шопінг, шопінг, що таке, шопінг! Ви часто гастролюєте і, напевно, що у вас бувають якісь курйозні випадки. Розкажіть про це. Про всі. Про всі. Ну, бувало таке, що я думав, що мене, коли дівчата стояли перед сценою і так потягнули мені за рукав піджака, то я думав, чи піджак у них залишиться, чи я прямо до них туди полечу. Так було трошки дико. Серйозно, це де таке було? Це було Так я хотіли Костя фанати. Я що- перелякався, я думаю, я краще віддам рукав, але я піджак. Або руку. Чи Ну, да. Зараз він відрізав рукава, бачите, щоб не дотягувалися, Да, ну насправді. щоб не хватали. Ну, тут Я думаю, що Оленка вирішила це питання. З Оленкою, да, з Оленкою був цікавий випадок. Ми виступали в Кропивницькому буквально нещодавно на Дні міста. От, і гурт, який мав виступати після нас, він дуже кудись там поспішав, і вони хотіли вийти скоріше на сцену. І організатори нас попросили скоротити трохи програму. От. І наш адміністратор Оленка, вона не знала, як нам повідомити на сцену, що там от тієї пісні не буде. У нас є така пісня, яка називається «Сімейні труси». От. І вона не знала, як сказати. Це пісня про подарунок. Так, про подарунок, що дружина подарувала чоловікові подарунок, сімейні труси. І на цьому така історія сімейна. От. І вона не знає, як повідомити, і врешті-решт вона на листку паперу великими буквами маркером написала «без трусів». І вийшла перед сценою з цим листком і стала. А потім хлопці кажуть, ми бачимо, що написано на листку «без трусів». Що то означає знімати, тому що будемо скандал влаштовувати, будемо робити. Директор сказав, треба. Не знали, що робити. О, ну так посміялися, таке було. З друзями на море відпустку я зібрався, валізи вже набив, підготувався, весело разом ми їдемо плацкарті, затока зустрічай, хлопці вже на старті, і море, дівчата, друзі, танцпол, цілих 2 тижні життя рок-н-рол, і море, текіла, танці, любов, гаряче сонце, гаряча кров, гаряче сонце, гаряча кров. Гонта, гонта! Здається, що у раю я відпочиваю, з дівчатами до ранку танцюю, зажигаю. Вся затока цілий рік буде пам'ятати кльових пацанів, що вміють так гуляти. Море, дівчата, друзі, танцпол, цілих 2 тижні життя рок-н-рол, і море, текіла, танці, любов, гаряче сонце, гаряча кров, гаряче сонце, гаряча кров. Гонта, гонта! Всі бармени пляжу з хлопцями нас знають, дівчата як намет на нас налітають. Тут відпочинок, скажу вам, ні в року, наступного року знову їдем в затоку. Море, дівчата, друзі, танцпол, цілих 2 тижні життя рок-н-рол, і море, текіла, танці, любов, гаряче сонце, гаряча кров, гаряче сонце, гаряча кров. Гонта, гонта! О-е-о, сонце і море, о-е-о, життя рок-н-рол, о-е-о,
танцполі, о, запалим любов. І море, дівчата, друзі, танцпол, цілих 2 тижні життя рок-н-рол. І море, текіла, танці, любов, гаряче сонце, гаряча кров, гаряче сонце, гаряча кров. І море, дівчата, друзі, танцпол, цілих 2 тижні життя рок-н-рол. І море, текіла, танці, любов, гаряче сонце, гаряча кров, гаряче сонце, гаряча кров, гаряче сонце, гаряча кров. Мабуть, у вас бувають якісь труднощі, які вам доводиться долати, які вони бувають, і Дороги. що ви Я робите? тільки хотів сказати, Дороги. оце дороги. труднощі, це дороги. Є, правда, приємні винятки, правда, ну Да. тебе не будемо кривити душею, є приємні винятки, коли їдеш по дорозі і насолоджуєшся. А от ми нещодавно перетинали, по суті, пів України із Донецької області, нам треба було переїхати в Одеську на концерт. І були такі відрізки дороги, що ми просто дивувалися, чи це дорога, Це чи ми, просто напрямок. чи ми збилися з маршруту. Настільки зруйноване покриття, що ми їхали дуже довго, дуже довго. 20 кілометрів на годину. Так, не більше. Так, що оце були найбільші. І отак, як зайці. А Так. ще прикольно було, коли ми їдемо, наш водій вирішив, що ліва зустрічна смуга, вона краща. Так. Він виїжджає туди, ми їдемо по зустрічній. І тут нам на зустріч їде машина, яка теж так вважала, і їде Що протилежна сторона краще. Так, краще. І ми так розминулися. По-англійськи. По-англійськи. По-англійськи, Чи так. по-японськи. Добре, що домовились. kuşlarımı konar Herkes sevdiğine de yavrum boyelimi yanar Telegrafın tellerine kuşlarımı konar Herkes sevdiğine de yavrum boyelimi yanar Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma Şu gençlikte neler geldi cahil başıma Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma Şu gençlikte neler geldi cahil başıma Beni kurşunlamalı Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma Şu gençlikte neler geldi cahil başıma Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma Şu gençlikte neler geldi cahil başıma Telegrafın tellerine kuşlar mı konar Herkes sevdiğine de yavrum boynu yanar
lafın tellerine kuşlarımı konar. Herkes sevdiğine de yavrum boynu yanar. Yanıma gel yanıma da yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. З вами була програма Джингл Студіо. Залишайтесь з телеканалом АТР, слухайте якісну музику.